Привітики усім. Сьогодні хочу зробити огляд комінців і прикрас, які мені прийшли. От хочу вам показати, такий цікавий мені бурштин прийшов. Класний. Отака от краса балтійського бурштину. Тут навіть є от сертифікат, бачите, натуральний балтійський бурштин. От тут як навіть made in Латвія. І також отут ще є навіть інструкція, от що відтут і лікувальний. От. Можна під час сну, от він класно використовується. Лікувальні властивості усі знають, що бурштин має. І от такі класні бусинки. От він застібка отака от. На такому легкому, якби викручуються отакі от штучки. Така краса, довжина його 50 см. От, і прийшов він ще у такому цікавому мішечку класному. Тут був всередині оця от сертифікат якості. І також так от всередині він мішечку знаходився. Так прийшов, дуже приємно. Таке пакування цікаве. І також саме і браслетик. Теж він на розмір 16-17. Теж сертифікат є, теж в мішечку, дуже приємно було так отримати його. От, також, що мені сьогодні ще прийшло, отаке от тигрове око, 8 мм бусинки, дуже такі гарні теж, цікаві. У мене вже закінчився тигрове око, також прийшла отака африканська бірюза, теж гарні такі цікаві колір в неї. Така от краса. Це 10, це у нас скільки? 8 мм. Такі от бусинки. Також прийшов мені отакий аргентинський родохрозит. 6 мм бусинки. От бачите, які цікаві тут переливи. Гарні. Теж такі дорогоцінні камінці. От. І це мені ще прийшло. Такі от, це називається пресовка малахіту, теж 8 мм тут бусинки. От, і вони отут, от, ну, це якби не справжній малахіт, бо справжній малахіт там, звичайно, ціна в декілька разів буде більша. От ще, до речі, у мене така є каблучка з малахіту, кому цікаво, це з такого типу. Це у нас пресовка така називається. От. Теж кому цікаво, можете писати. Можливо, комусь захочеться такий браслетик. От, або якісь сережечки з таких от камінців. Можете писати мені в коментах. Можемо домовитися, як вам його зробити. От, також можете підписуватися на мої інші канали. От, вони всі на TikTok. От, і на інші канали вони в описі цього каналу Наталі М. Також в рекомендованих. От. Усім дякую за підписочку, хто підписується, кого цікавить тема натуральних камінців і прикрас ручної роботи, там, можливо, з бісеру. Можете підписуватися, щоб не пропускати нові відео. Мені будуть ще приходити цікаві камінці новенькі. Будемо з вами разом роздивлятися. От, усім бажаю гарного вечора, чудових вихідних. Усім до зустрічі. Пока-пока.